Ще, щоб трошечки закінчити попередню тему, пов'язану з шифруванням на основі ідентифікаторів, я розкажу про одну доволі просту схему, схему цифрового підпису, яка базується на основі шифрування з ідентифікатором. Схема цифрового підпису на основі давайте ми припустимо, що у нас є вже якась схема на основі ідентифікаторів. Всі змістовні. ID – це просто назва схеми, а це позначення для тої для стійкості, яку ми вводимо. Тобто для розрізнюваність, для атак з обраним криптотекстом, з обраним ідентифікатором. Ну, ми просто. Так, тепер ми хочемо на основі цієї схеми. Тут неважливо. Важливо, якими є ці алгоритми, зовсім не важливо. Хочете собі уявляти, уявляйте їх потрібно такими, які були минулого разу намалюватися. Неважливо. Важливо, що ми можемо таку цю схему застосувати, вірніше модифікувати, для того, щоб побудувати протокол цифрового підпису. Ну, єдина істотне обмеження, звичайно, цієї схеми полягає в тому, що в якості підписанта, так, в якості сторони, яка підписує повідомлення, тут може бути лише та сторона, яка є менеджером ключів, так, менеджером мастер-ключа. Я нагадаю, що в нашій ID-схемі є певний секретний мастер-ключ, який генерується на сетапі, і він потім використовується для генерування секретних ключів в користувацьких. Код. Це певне серйозне обмеження нашої схеми, ну, схеми підпису, але тобі без нього. Отже, як відбувається, нам треба писати два алгоритми, алгоритм підпису і алгоритм верифікації. Опишемо алгоритм sign, який застосовується до якогось повідомлення M і до і використовує при цьому секретний мастер-ключ. Так, я так його позначав. MSK чи якось трошки інакше. Чи MSK? SK. Просто SK. Давайте я напишу, що це мається на увазі секретний мастер. Індексом ID. Ні, чекайте, SKI з індексом ID – це секретний ключ користувача, а там ще на сетапі. А, ну, так це публічний. Ні, він не публічний, там був секретний мастер-ключ, як я його позначав. На сетапі? На сетапі. Ще до екстракту, він використовується на екстракті. МК. Так, окей. Так. Секретний мастер. Отже, він використовується в якості секретного ключа для підпису. Значить, насправді підписування повідомлення M буде відбуватися таким чином. Повідомлення M буде використовуватися в якості ідентифікатора. Так. Тобто M
насправді бінарний рядок. Звичайно, тобто можна так вважати. І ми його розглядаємо як ідентифікатор. І алгоритм підписування, так, це просто обчислення. Секретного ключа з тим ідентифікатором, тобто значимо сі, сі це буде якраз вихід застосування алгоритма екстракт до М і до НК. Тобто, інакше кажучи, це якраз і є той STID для ID рівного ID. Да, тут корисно мати перед очима, звичайно, схему. А ID, щоб розуміти, що буде. Нагадаю, що екстракт що робить? Екстракт бере секретний мастер-ключ, бере публічний ідентифікатор і по цим даним генерує секретний користувацький ключ, SKID. Так от зараз ми цей секретний ключ SKID розглядаємо як підпис. Як підпис повідомлення M. Ну, звісно, що ми його в секреті тримати після цього не будемо, тому що цей підпис потім треба віддати на верифікацію. Так, ну тепер verification. Верифікувати будемо ось це і це. Ну, власне, все. Ну, це є, звичайно. Це повідомлення теж повинні знати. Ну, трошки незвично, я хочу звернути увагу, що з точки зору інтеграції з публічним ключем, в даному випадку на верифікацію нам прийшла ключова пара, класична ключова пара. М – це публічний ключ. Це відповідний секретний ключ. Трошки дивно, але тим не менше воно працює. Так? Якщо згадати, що у нас є ще секретний мастер. Так от що робить верифікатор? Верифікатор першим ділом генерує якесь нове повідомлення М-штрих. М-штрих це буде якесь випадкове повідомлення, тобто ну, насправді не зовсім довільний. Нагадаю, що в нас там, наприклад, в тій схемі, яку ми розглядали минулого разу, були обмеження на повідомлення, які ми можемо шифрувати. Там був певний параметр на обмеження не вже не було. Було обмеження дуже. Ну, іншими словами, М-штрих це відкритий текст з простору відкритих текстів. Текстів з даними схеми ID. Це такий бінарний рядок, який придатний до шифрування алгоритму шифрування ID. Не зовсім правда, що це довільний бінарний рядок. Обмеження даються схемі. Тільки у вас відома схема, то відомо, що може бути відкритими текстами. Тут ви повинні подати вихід, генерувати коректний відкритий текст. Далі починається зовсім містика. Далі ми спочатку це повідомлення зашифруємо, потім розшифруємо. Так, це другий крок. Дивіться, що воно все буде. У нас є повідомлення М-штрих. У нас є публічний ідентифікатор нашого підписанта. В якості публічного ідентифікатора що виступає?
Хто уважний? Насправді М. Другому кроці ми просто застосовуємо encrypt до нашого M-штрих з публічним ключем M. Тобто M-штрих в даному випадку це відкритий текст. M це публічний ключ. Ніщо не зобов'язує нам так робити. Тому що M саме як публічний ключ був використаний на етапі підпису. Значить, ми отримуємо деякий криптотекст. Це коректний криптотекст. Криптотекст. Простору. Криптотекстів. Нашої NBS. Ще раз. Оскільки M-штрих був коректним плейнтекстом, M був коректним ідентифікатором, то, застосувавши encrypt, ви отримаєте коректний криптотекст. Містика продовжується. Тільки ми зашифрували, на наступному кроці будемо розшифровувати. Чому ні? Все робиться на одній стороні. Єдине, що цей декрипт ми тепер застосовуємо до сіті, звичайно, сайфертекст. А в якості секретного ключа ми використаємо це. Скільки це у нас? Це текст. Сі. Це у нас секретний ключ. Ну і в результаті, якщо все коректно, ми повинні отримати що? Ну, якийсь плейнтекст. Це значить, нагадую, штрих. М-штрих – це відкритий текст. Відкритий текст. Простору. Відкритий текст. Нашої схеми ID. Виглядає, як наче якісь розваги, але насправді на четвертому кроку, ну, насправді вже все зробили. Четвертий крок – це, власне, нам треба прийняти підпис, чи його, чи визнати його неправильно. Так от ми підпис є правильним, тоді лише тоді, коли М-штрих до рівні М-2-штрих. Так, тут М-2-штрих є. М-штрих розгенерував на першому кроці, а М-2-штрих і порахував на третьому. Ну, теорема каже, що за припущення про int id CCA стійкість id, побудована схема цифрового підпису буде стійкою до підробок підпису. Описана схема. Схема цифрового підпису є безпечна. Точно, ну, є стійкою до підробок. Ну, коректність тут зовсім просто перевіряється. Давайте скажу кілька слів про коректність.
Чому це все працює? Дивіться. Я нагадую, що на етапі сайна ми використали повідомлення M в якості публічного ідентифікатора. І використавши його як публічний ідентифікатор, ми згенерували для нього секретний ключ. Тобто, коли нам приходить цифровий підпис і повідомлення, ми фактично маємо ключову пару. Публічний секретний ключ. Далі, що робить криптографія з публічним ключем, маючи ключову пару? Вона може щось зашифрувати, маючи, використовуючи публічний ключ, і розшифрувати потім, використовуючи відповідний секретний ключ. І, власне кажучи, це і зроблено на етапі верифікації. Ну, єдине, що нам треба щось шифрувати. Тому ми генеруємо М-штрих, коректний плейн-текст. Потім ми його шифруємо, дешифруємо, і якщо наша ключова пара була коректно згенерована, то це означає, що результат нашого дешифрування повинен збігтися з початковим плейн-текстом. От і все. Це вся коректність. Тобто коректність нашого підпису гарантується тим, що ми на етапі сайна коректно згенерували наш секретний ключ. А секретний ключ коректність його генерації залежить від того, наскільки ми володіємо цим мастер-ключем. Тобто ми фактично тут перевіряємо, чи правда, що наш менеджер ключів справді володіє цим мастер-ключем. Чи здатний генерувати валідний підпис. А це ж можна звільна схема? Зайбій так. Ну, тут дуже обмеженість велика, тому що IB безпека гарантується на тому, що рівно одна сторона має цей мастер-ключ. Ми не можемо там почати роздавати ці мастер-ключі, після цього буде деідентифікація якась. Ну, це такий, скоріше, я б сказав, академічний інтерес воно має, але має, да, що можна побудувати все. Схему на IB я хочу завершити. Наступна велика, справді остання тема, на якій я хочу присвятити цій лекції, називається функціональне шифрування.